камени, дейки, слова. Я почувствую това, защото да бъдем коректни, това ни видите. Значи, това, що било сказано, Мирослава Мрехаровича, все по поводу лихования хвори у ЦРЛ и в районе. Так, 10800 у ЦРЛ, де майже 600 лишковый фонд. И 2100, не 2500, а 2100 у дневничных лекарнях, де лишковый фонд 90 лишок. Из них 70 терапевтичного профилю. Ну, нормальная цифра и для вас, и для нас. Теперь по поводу финансирования. По поводу финансирования, цифра 1000 гривен ще здесь ще, то, що утримання ліжка в районі, зараз чітко дасть відповідь з головний бухгалтер. Я не хочу це казати, тому що ми коли цю цифру провірили через фінуправління і через Департамент охорони здоров'я Закарпатської області, ми були здивовані, чому так упереджено цю цифру подали нам, на Мукачівський район. Прошу, з чого взяли цифру 1300 гривень? Цифра була розрахована, враховуючи всі видатки на це проведення медико-центральної допомоги. Всі видатки, де включені амбулаторії, лікарні, три дільничні лікарні, фінансуються, поділили на кількість виконання ліжкотня. Це відповідь заступника начальника департаменту охорони здоров'я Івана Івановича Буштана. А тепер, що є у нас на першому рівні? Значить, на першому рівні в 2016 році у нас на ліжко було терапевтично витрачено 233 гривня, і на 2017 рік ми передбачаємо 322 гривня. Ну, тобто, середнє обласне, середнє українське, як на перший рівень, наголошую, перший рівень, він самий дешевий. Але в нашій реформі 80% держава покладає завдання на перший рівень охорони здоров'я України. Тому первинку треба розвивати і піднімати щонайкраще, в тому числі Мукачівського району. Тому я коректно для себе взяла центральну районну лікарню, терапевтичне відділення, де є смертні 40 ліжок, і скільки пролікувано хворих за 16 рік. Всього пролікувано 1296 хворих, але з них сільських мешканців 595. Я не кажу, що є пульмонологія, кардіологія і другі рівні. Справа про те, я говорю мовою терапевтичних ліжок, мовою не другого рівня. Ну це так коректно по цьому питанню, що я хотіла просто спростувати інформацію. Тепер по поводу 25 мільйонів, що Ярослав Михайлович сказав, що утримання дільничних лікарів у районі і, ну це ново, ви знаєте, я би не проти, щоб я мала 25 мільйонів на дільничні лікарні. Але у 2016 році на утримання дільничних лікарів у нас пішло 11 мільйонів 500 тисяч, на 17 рік передбачено 14 мільйонів 600 тисяч. Ну, якщо скласти докупи, 25 мільйонів. Це по поводу ліжок і це по поводу цього фінансування. Тепер те, що ми ссилаємося на постанови і ссилаємося на останній лист Міністерства охорони здоров'я України, щодо розподілу фінансування 30 на перший рівень і 70 на другий рівень. І 60 на другий рівень, я вибачаюся, 60% при громадах. Так що таке для нас на сьогоднішній день 70% від нас забрати? В районі залишиться 22 мільйона гривень. На зарплату треба 41 мільйон. Шановні, я хочу сказати таку фразу, яку теж мені правильно сказав Володимир Емеріхович, коли в кінці ми вже підвели висновки по бюджету. Вікторія Юріна, вас не дофінансували на 20 мільйонів. Так.